Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів, і багатьох сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці відійшли, Йоанна відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише? На що ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які одежі? Та ж ті, що в пишних одежах і в розкошах сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитися? На пророка? Так, кажу вам, більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими жінок немає нікого більшого понад Івана, але найменший у царстві Божім більший від нього». Весь народ, що його слухав, і митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього. В цих днях щораз частіше ми чули слова Ісуса, який говорив до своїх учнів, до тих, хто приходив до нього у потребах. Ми чули про покликання учнів. Сьогодні євангелист знову повертає нас до початків Євангелія, коли Йоанн проповідує, коли Христос приходить до нього хреститися, вбираючи або зодягаючись у гріхи всіх людей, про Йоанна, який пізніше буде арештований, перебувати в в'язниці, так як сьогодні чуємо, власне, відсилає своїх учнів. Коли є в в'язниці, коли є там ув'язнений, відсилає запитатися, чи Христос є саме тим. Бо образ Месії, якого він проповідує, є образом пророків, Месія, який приходить не в тихості серця, але той, який приходить неначе гвалтовно принести, впровадити порядок, який люди відкинули. Можемо навіть пригадати цю силу пророка Іллі, коли врешті має змогу довести правдивість Бога, знищуючи кожного пророка, який пророкував зле, а тим самим вчив народ відступництва від Бога. Йоанн проповідує і очікує такого Месії. І ось, відсилаючи своїх учнів, євангелист знову повертає нас до перших слів, першої привселюдної появи і проповіді Ісуса у Назареті в синагозі, коли цитує пророка Ісаю про те, що Бог зробив, про те, яким Бог є великим і милосердним, про те, що з ним розпочинається ювілейний рік, ювілей Божого прощення і Божого милосердя. Ось доказ присутності Бога між людьми. Оздоровляє, повертає зір, очищує, дає слух, воскрешає померлих, всім звіщає добру новину. Не тільки
як ми бачили, пророки зазвичай проголошували слово поміж царями, були такими духовниками народу. Проголошує всім, тим, хто є бідний, хто є убогий в духу. Кожний має право почути Слово Боже. Але сьогодні також Євангелист Лука, пригадуючи слова Ісуса, задає конкретне запитання. Так само, як ми себе можемо запитати, приходячи до храму Божого і слухаючи Слово, що прийшов слухати? Прийшов почути щось нового, чи прийшов вслуховуватися в Слово Боже, яке Він до мене говорить? Що приходжу слухати? Ісус запитує, на що ви йшли дивитися? Тобто ще раз звертається до їхнього досвіду. Чому ви були на пустині? Який є правдивий мотив вашого бути на пустелі і хреститися? І на кінці, власне, також пригадує тих, які навернулися, тобто ті, які покірно слухали, і тих, які зачинили своє серце перед Богом. Господи Ісусе, допоможи також і нам здавати собі справу з кожного вчинку, який робимо. Дай також і нам силу та відвагу пізнавати Тебе, досвідчувати Тебе. Дай нам, Ісусе, відвагу не боятися шукати відповіді на те, що робимо, а головне, чому це робимо і для кого ми це робимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.